як парубки і дівчата колись нас в Україні святкували. Позаду вже свято Катерини, і на кінець прийшло найважливіше, мабуть, молодіжне українське свято – це свято Андрія, якому передують Андріївські вечорниці. Святий Андрій надзвичайно шанований в українців, тому що, за легендою, він колись проповідував і навіть в нашій столиці, у місті Києві. Хоч свято Андрія і християнське за походженням православне, але в його основі давні розважальні мотиви, сформовані впродовж багатьох-багатьох тисячоліть існування і формування існування українського етносу. Напередодні свята Андрія молодь влаштовувала чи не найважливіші у році вечорниці. Незважаючи на піст, збиралася вся-вся молодь, усі ті, хто був восени прийнятий до молодіжного гурту. Влаштовували вечорниці, дівчата ворожили, влаштовували відоме дійство калити, характерне для різних регіонів України. Через те свято Андрія в нас іноді називають святом калити. Що ж таке калита? Ми всі знаємо, що калита – це просто великий-великий корж, який пекли з медом, посипали маком, десь посипали сухими чорницями, родзинками, десь додавали сухі вишні і пекли його, як казали, на сухар, щоб сама калита була дуже-дуже тверда і міцна і не піддавалася зубам парубків. І ось наперед ввечері збиралася молодь і починали грати калиту. Пан Калитинський, який регулював усе дійство, і то піднімав, то опускав корж, який був підв'язаний на червоній нитці, і пан Коцюбинський, який сідав на коцюбу і їхав калиту кусати. Добрий вечір тобі, Калитинський. Дай, будь здоров, пане Коцюбинський. Я приїхав калиту кусати, а я буду по зубах або по губах писати. Я кусну, а я писну. І так повторювали тричі і намагалися якомога більше розсмішити пана Коцюбинського. Тому пан Калитинський завжди був найвеселішим парубком у тому чи іншому молодіжному гурті. І пан Коцюбинський, всіляко сидячи на коцюбі, намагався вкусити калиту. Але йому це зазвичай дуже рідко вдавалося, тому що вправний пан Калитинський, він опускав, то піднімав коржа для того, щоб ще більше розвеселити гурт усіх присутніх дівчат і парубків. Польові матеріали з різних регіонів, в тому числі і нашої Волині, і адміністративної Волині, історичної Волині, свідчать про те, що цей обряд був дуже і дуже поширений. Мені вдалося спілкуватися з людьми старшого віку, які пам'ятають свої молоді роки, як грали цю гру парубки. Їду-їду каліту кусати, а той, що сидить з квачом, каже, як засміється, буду-буду по губах писати, а все з знаєте, молодьож така, всі сміяться, веселяться. І сумує жінка старшого віку, наша інформантка, що зараз немає такого. От колись інтересно було, було сміху. І тому ми з вами повинні повернути, відродити ті колишні забави для того, щоб мати своє українське обличчя у цьому глобалізованому світі. І щоб мати свої звичаї, обряди, по яких би нас пізнавали в Європі, Америці і в усьому світі. В чому ж суть обряду калити? Це гра? Це, можливо, чи ініціації? Чи, можливо, тут глибоко заховані сімейні мотиви? З одного боку, це дійсно гра, цікава, розважальна гра, як ми щойно говорили. Всі сміються, всі жартують, намагаються якомога більше розсмішити Коцюбинського, мажуть його по губах саджею пізніше за місажі, правда, почали вже використовувати глину. От. Але польові матеріали, запах,
записи 19-го, початку 20-го століття, зокрема Михайла П'ятровського з Овруччя, це священник, свідчать про те, що тут заховані і глибинні сімейні мотиви. Щоб дівчина знала певно, за кого піде цього року заміж, роблять так. Зібравши кільканадцять дівчат, кожна з них повинна була своїми устами в роті наносити води і, власне, на тій воді, яка наносить, замісити тісто, із якого спекти калиту. І тоді вже ту калиту використовували в обрядовій грі. Якщо ж після обряду залишається шматок калити, то дівчата ламають на частини і роздають всім присутнім, говорячи при всьому: «Калита, калита, солодка була. Тепер ми її з'їли, за женихом полетіли». І безперечно, що ці примовки і ця дія наношення води в роті, в устах, свідчить про те, що колись у даному обряді були заховані і сімейні мотиви. Надія таки знову на щасливе сімейне життя і на вдале одруження. Але сьогодні все частіше говорять про те, що в обряді калити солярні мотиви, солярні або сонячні. Про це ще 100 років, понад 100 років назад говорив відомий український етнограф і фольклорист Сумцов, який бачив в обряді калити жертвоприношення солярним божествам. Він вважав, що напередень Андрієвого дня калита потрапила випадково і справжнє місце у різдвяних обрядах саме тоді, коли ми святкуємо народження нового сонця, скажімо так. І калита, на думку Сумцова, це зімсоване слово «каледа» або «коляда». А спробуймо уявити, ми людину тисячу або і більше років назад. Літо закінчилось, осінь пройшла, а дні стають коротші, коротші, коротші. Про що мали думати давні наші насельники нашої території України? А мабуть, вони думали про те, що хтось поганий і недобрий, якась істота, спіймала сонце в свої тенета і намагається його вкрасти. А холодно стає, і про голод людина думає, тому що знає, що запасів нових уже не буде, що треба ощадливо використовувати те, що за літо настаралися. Їжа ще є, але її потрібно розтягнути до весни. А що ж буде? А дні коротші і коротші. А раптом сонце згасне назавжди, а з ним піде і життя. Тому що сонце – це життя. Без сонця не буде жити ні людина, ні рослина. І, мабуть, тоді люди робили різні обряди, ритуали для того, щоб повернути сонце назад. І, очевидно, обряд калити, який собою і нагадує це сонце, і він і символізував, і був своєрідною жертвою тим божествам для того, щоб вони не вкрали, а повернули це сонце. Обряди калити в такому ще традиційному, дещо зміненому вигляді побутували на нашій Волині, на території Волині ще в 60-70-х роках 20-го століття, про що згадують респонденти 30-х років народження. Зокрема, із села Великий Омеляник, приміського нашого села, респонденти добре пам'ятають, як до балька підв'язували коржик з маком. Одна дівчат ставала під ним, в одній тримала руці відро уже із глиною і мазала по, скажімо так, по губах тих, хто не зміг вкусити калити. Але на свято так само приходили парубки, так само веселилися і розважалися. На жаль, був якийсь такий період, що ми частково ніби як втратили, але сьогодні ми відроджуємо це свято, і дуже добре, що і в школі учні, і в закладах освіти вищої, і середньої спеціальної освіти відроджується свято, намагаються повернути давні традиції на іншому, скажімо так, уже виточку, можливо, з іншими якимись примовками, обрядовими діями новими, тому що обряд, як і життя, не стоїть на місці, він змінюється, щось нове додається.
свято Андрія. Воно не може бути без дівочих ворожінь. Вони і тут його супроводжували. Наприклад, на Камінь-Каширщині дівчина знімала відро з колодязного журавля, заносила його до хати, дужку з відра колодязя і відра з хати замикали разом ключем, а ключ клала під подушку, під голову. І з вірою, надією те, що їй присниться її майбутній суджений. Існували нитками дорогу в надії, що той, хто потрапить, матиме таке ім'я, як майбутній чоловік. І лили віск на воду, і вгадували по фігурках. І пекли солоного коржика, і їли його, і намагалися, скажімо так, старалися передбачити, впізнати в тому, хто присниться і подасть води свого судженого. І конопельки біля колодязя сіяли. Ой, Андрію, Андрію, на тебе конопельки сію. Димкою заволочу, тобто або спідницею заволочу, бо дуже заміж хочу. Сіяли або конопельки, або льон в надії, знову ж таки, на швидке заміжжя. Про долю питали у дзеркала. Я тебе, дзеркало, питаю, з ким я свою долю злучити маю. З'єднати з Іванком прошу, бо його серденько ношу. Але не завжди Іванко, скажімо так, являвся дівчатам у їхніх ворожіннях. Слухали гавкіт собак в надії визначити той напрямок, куди підуть вони заміж. Намагались вгадати, ким буде суджений і які у нього будуть статки, яку матиме професію, дивилися в жмені землі або мулу, принесеної з вулиці чи з водойми, щоб відчувати, там трісочку буде бондарем, чи шматочок металу буде ковалем і так далі. Дивилися на поліно, яке воно буде, товсте чи не товсте, значить багатий чи заможний буде майбутній чоловік. Пекли балабушки традиційні, як же ж без них, навіть на картині Помоненка «Ворожіння» зображено цей момент, коли дівчата готують собаку отими балабушками в надії, що саме її кожна надіялась, її балабушку першою вхопить той собака. Ставили під ліжком миску з водою, а зверху дощечку, коли лягали спати, і теж просили, зверталися: ой, дай Боже, молодій мені, щоб приснився мій суджений в сні. І тебе, святий Андрію, я прошу, як умію, святий Андрію, допоможи, мене сьогодні не залиши. В надії на те, що через той місток прийде парубок і проведе її дівчину. І цей буде її майбутній суджений. Таким чином свого часу ворожила і, можна сказати, волинянка родом із Новоград-Волинського району Житомирської області. Це історична Волинь, відома Ніна Матвієнко. Вона теж одного разу в музеї Гончаря на свято Андрія згадувала ці андріївські вечорниці, як дівчатка ставили її сестри стаканчик водою і зверху клали трісочку. І саме під час такого ворожіння згадувала пані Ніна, їй наснився її майбутній Петро у тому светрі, в якому вона його і зустріла. А хлопців у той час у мене було повно, про Петра ніхто й не думав. Але як би ви не гадали і не думали, а свою долю не перейдеш. Ти обов'язково з нею зіткнешся. Отакий висновок зробила пані Ніна Матвієнко по своїх дівочих ворожіннях і по першій зустрічі із Петром. Тому що, як би там не було, але доля повернулася саме таким чином, як свого часу наворожилася. Андріївська ніч – особлива ніч. Свято Андрія називають ще поробочим святом, хоча дівчата активно гадають на свою долю. Але це день, коли парубкам, чи ніч, коли парубкам дозволялося все. Вони башкетували, робили різноманітні збитки. І сьогодні парубки також відриваються в цей день, і ми в соціальних мережах можемо знайти безкінечні фотосвітлини, свідчення отих поробочих башкетувань. Вони воза затягали комусь на хату. Ну, сьогодні на хату не затягнеш, бо хати стали високі і великі. Вони комусь ворота знімали. Тепер комусь взуття, таке робоче взуття, яке стоїть під порогом, міняють від сусідів до сусідів, як говорять нам респонденти в експедиції. І на що хто гаразд,
те і чудить. І це добре, напевне, тому що в Парубках дійсно пробачається все. Свято Андрія – зимове вже свято. І що ж воно нам віщує? Якщо до Андрія не випаде сніг, то зима буде тепла і малосніжна. Якщо ж випаде – холодна і сніжна. Якщо тиха вода – хороша зима. Шумна тріщатимуть морози, будуть булі і заметілі. Хороших свят нам, гарної зими, хорошого врожаю на наступний рік. –